Олена наносить пензликом перший мазок на стіні. Задумала намалювати дракончика. Наталя та Олена – волонтерки проєкту «Здоров'я у фарбах». Вони рідні сестри, в обох у них по двоє дітей. Кожна мама знає, яким стресом може бути для дитини відвідування лікаря. А кумедні малюнки на стінах поліклініки можуть зробити цей похід веселішим, переконані матусі-волонтерки. Щоб не було так страшно діткам нашим відвідувати поліклініку, щоб вони відволікалися на щось, не думали тільки за те, що їм потрібно лікаря відвідати. От ми вирішили намалювати таких казкових героїв. От Олена малює дракончика. Сонного, новеселого. Так, сонного, новеселого. Як дітки приходять зранку. Соні, от. А я слоника малюю. Мама двох донечок чудових. Як були маленькі, ми приходили, були сірі стіни, дитина не мала. А зараз так дітки прийдуть, будуть розглядати, там дійсно трохи, як Наталочка казала, відволікатися, і буде їм веселіше. Ініціатором проєкту «Здоров'я у фарбах» виступив Хмельницький благодійний фонд «Хеседбешт», розповідає менеджерка фонду Світлана Тукало, яка також долучилася до розпису стін медичного закладу. Цей проект направлений на роботу з дітьми від 4 до 16 років. Він несе в собі дві функції. Перша – це створення малюнків на стінах відділень лікарень, закладів для реабілітації дітей, дитячих садочків та шкіл інклюзивного навчання. Друга його функція – арт-терапія. До реалізації проєкту долучилися студенти та волонтери. Ілля – студент другого курсу Хмельницької гуманітарно-педагогічної академії, майбутній культуролог. Хлопець каже, що вже не вперше бере участь у благодійних акціях, спрямованих на підтримку дітей. Дитина відчуває себе як в казці, тому що на стінах вона бачить персонажів мультфільмів, персонажів казок, і тоді дітям легше переносити те саме лікування, і діти і морально, і фізично їм стає легше. Ми принесли посмішку, ми принесли радість тим дітям і тим людям, які проходять у цій лікарні. Владику 8 років, він з мамою прийшов до офтальмолога. Поки очікували своєї черги, роздивлялися малюнки на стінах. Хлопчик каже, що особливо йому сподобалося сонечко, яке посміхається і підморгує. А ще? Дівчинка і мальчик, вони квіточку любов дарують, радості, весело. Милі мавпенята, квіточки, хмаринки, левенята та жирафки – усі вони зі стін закладу заграють з маленькими пацієнтами. Ефект заспокоєння дійсно спрацьовує, каже дитячий лікар, завідувач поліклініки Ігор Бойко. Коли йдеш коридорами і бачиш ці малюнки, мимоволі з'являється усмішка на устах і в малечі, і в дорослих. Наш колектив і усі ми насправді дуже тішимося, коли знаємо, що є люди, є добрі душі і серця, які мають таку ініціативу, які проявляють її і по добрій душі, по добрій волі свої роблять нам гарний настрій, роблять прекрасний інтер'єр, роблять чудові малюнки. І роблять вони це для того, щоб наші маленькі пацієнти почували себе затишніше, почували себе комфортніше.